Дякую. Швидше, якщо можна, я запізнююсь на вечірку. Добре. Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота. Казочка. Ай, вушко. Коли вушний біль позбавляє спокою, Отипакс. Він зменшує біль з 5-ї хвилини після закапування. Отипакс – швидка допомога при вушному болю. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді. Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії. Ентерожерміна. Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники «Бронхалик» володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. «Бронхалик» – від кашлю льодяник. Першіння у горлі чи кашель діймає мокалтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює мокалтин активом. Мокалтин актив, у кашлю нема перспектив. Декателен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декателен – зупини біль у горлі. Дій на причину. Головне – це цитрамондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це цитрамондарниця. Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю. Може, до тебе шах? Можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування. Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Болвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Тепер волосся – це об'єм, здоровий блиск та краса, даровані Болвітом. Болвіт та Блекер. Запитуйте в аптеках. Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але знервованість. Переляк. Стрес. Знову стиснилась. Щось серце погане. Тримай корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітром Плюс. Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітром Плюс. Ого-го, скільки користі! Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках. Щоб не хворіти, холодом гартувались. Квадивіт імун для імунітету. І не треба вигадувати. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Склянка води та парацетамол-дарниця. Парацетамол-дарниця. Ти й температура, не пара. Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2С. Розумне рішення проти кашлю. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. Перенестись до Лайфсел можна всім. Забирайте номер з кодом на нову картку SIM. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до Лайфсел віддалено на mnplifecell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. Лайфсел – вільно мобільно. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Біль приходить завжди невчасно. Дерфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дерфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
гелі сейфу «Діклосейф». Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу «Діклосейф» глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З «Діклосейфом» нам все під силу. Гелі сейфу «Діклосейф». Запитуйте в аптеках. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил «Дарниця». Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни В6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни В6. Стресостійкість – твоя сила. Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол – таблетки від головного болю. Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Купуй 2 одиниці засобів для догляду за шкірою тіла, рук та ніг та отримай третю у подарунок. Твоя Єва. Вітапрост комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди. Коли антибіотик, тоді лактіалі. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Фармадол – таблетки від головного болю. Лізак, від болю в горлі тільки так. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У новому сезоні. Господи! Тут буде жарко. Ми горітимемо новими ідеями. Я зробив мариновану кочеришку. Ріп'яхи. Фондан з хрущами. Смаки. Може вистачить їсти Ектор? І з шефами. Максимально обізбашений. Правильний. Які стануть справжнім світилом на Мастершеф. Ми без світла бачимо, що ви професіонали. Отак. Прем'єра на СТБ. Здається, тут цілий робот лежить. Мрія маленького хлопчика. Ти розумієш мене? Він дублює твої рухи і заганяє їх у пам'ять. Навчи атомобоксу. Про великий пані та панове, ви готові? Риб. Дивись на мене. Я повернув. Він націлює мене. Кінець ваш. Вставай! Реальна сталь. Сьогодні о 20:00 на новому каналі. Ми купили хату поруч із вами. З 13 лютого. Пам'ятаєте наших сусідів? Ура! Вітаю! У вас хлопчик. Весь папку. А ще дівчинка. Кого ти встигла? У мене не було 3 хвилини. А там, де діти, там і щастя для вас. І для дітей, і для дорослих. Васямперси. Можеш піситися від сміху, скільки хочеш. Вибач, синок, що в тебе отець бізнесмен. Будиночок на щастя. Нові серії. З 13 лютого о 19:00 на новому каналі. Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен – спокій за ясної голови. Так, ось сюди. Буде щось потрібно, дайте знати. Добре, дякую. Гаразд. Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, БУ. Ціна норм. Яка різниця? Візьму. Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. Переносьте номер до LiveCell швидко і легко. Хоч під час тривоги, на заняття з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до LiveCell віддалено на сайті mnplifecell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. LiveCell. Вільно мобільно. Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чабрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! «Бронхалик» від кашлю льодяник. Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. Рапіра 200 з перших днів кашлю. Рапіра 600 при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лучення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал – результат вже з першого застосування. Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках. Декателен. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Першіння у горлі чи кашель діймає мукалтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює мукалтин активом. Мукалтин активу. Кашлю нема перспектив. І сніданком треба з'їсти 3 морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік, зелень, ківі, яблук пару, сливу, апельсин, томати, грушу, мед, горіхів різних, фетус, спаржу і цукіні. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітром Плюс. Збалансований комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д. Необхідний плюс для підтримки імунітету в одній таблетці. Вітром Плюс. Ого, скільки користі! Головне – це Трамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це Трамон Дарниця. Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дива, розумна турбота. Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу, то кращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С. Розумне рішення проти кашлю. Купуй 2 одиниці засобів для догляду за шкірою тіла, рук та ніг та отримай 3-ю у подарунок. Твоя Єва. Доню, що з тобою?
застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Амізон – лікарський засіб із прямою противірусною дією. Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Ну що, допоміг тобі Амізон? Так, тепер буду завжди Амізон приймати та іншим рекомендувати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Хто знову дав Валерію заспокійливі? Звіт потрібен за годину. Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови. Ясна ж ти голова! Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. При перших симптомах, а саме діареї, здутті та дискомфорті, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після усіх перекусів мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте – впевненість всередині. Я тебе кохаю. Коли вушний біль позбавляє спокою та заважає насолоджуватись життям, на поміч приходить Отипакс. Отипакс зменшує вушний біль з 5-ї хвилини після закапування. Отипакс – швидка допомога при вушному болю. Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді. Вітапрост комбі для палких ночей. Сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Лізак, від болю в горлі тільки так. Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен – спокій за ясної голови. Я закладений, мені терміново потрібна допомога. Ринотайз допомагає відновити подих. Ринотайз від Доктор Тайз. Спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайз допомагає. Зубні пасти для дітей Лакалут допомагають захистити від карієсу, цукрових кислот та зміцнити емаль дитячих зубів. Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів. Переключись та відновись. Дивись новий канал. Без них все не так. А коли вони поруч, ти можеш все. Рухатися швидше. Відчувати сильніше. Жити яскравіше. Улюблені фільми, програми і серіали. Вони повертаються вже на ICTV2. Ти серед своїх. Здається, тут цілий робот лежить. Мрія маленького хлопчика. Ти розумієш мене? Він дублює твої рухи і заганяє їх у пам'ять. Навчи атома боксу. Про великий пані та панове, ви готові? Дивись на мене. Я повернувся. І не чує мене. Кінець ваш. Вставай! Реальна сталь. Сьогодні о 20:00 на новому каналі. У вихідні на новому каналі. Ой, як же гарно. Космічним загарбникам. Талос захоплює планет. Висмоктує з них усі соки. Фіолетово на долі звичайних людей. Багатенько. Але на щастя, месникам. І бомби! Фіолетово на будь-які погрози. Світ у наших руках. Месники. Усі частини. У суботу та неділю з 19:00 на новому каналі. Увага! З 7 до 9 та з 17 до 22 вимкни всі некритично важливі електроприлади. Три морквини, авокадо.
авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс. Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.